Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Ожуріться огнями незабудки, непочислимо добіжить. Байдуже з плеском, як без тебе бути вже біля скойок не чужих. Тобі світнеться, мов рибина блисне і шепіт хвиль тобі приносить. Над місяць вірить ніжно особисте передчуття, крилом несонне. І що мені сказати? Море сизе душі моєї вже без скарги. Зрідниться, росинку правди візьме світлішу, ніж лилея стратить. Якби ти біля мене, біла радість, і листя, мов жертовне, зблизить, дарохранильниця, що в сонця красній посвятить скорбі всіх берізок. Добрий вечір, в ефірі передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ» 98 FM. «Осінність», так називався цей вірш. Вірш написаний українським поетом в екзилі, в США, в Нью-Йорку, Василь Барка. У мене сьогодні гість представник Буковинської школи поезії, прозаїки і журналістики Роман Васильович Кухарук. Коротенька справочка. Український прозаїк, поет, журналіст, громадський діяч, голова українського клубу. Добрий вечір. Добрий. Привіт. Значить, я не дарма розпочав сьогоднішній ефір з віршу «Осінність», оскільки, по-перше, осінь. А по-друге, нещодавно я помітив в стрічці своїй в інтернеті, як Юрій Віннічук з приводу лауреатів Міжнародної премії України Тараса Шевченка 2023. Угу. Цитую, сказав таке. Невтомна група графоманів і шахраїв сотворила купу літературних та ще й міжнародних премій і роздає їх поміж своїми. Я можу сказати, хто цього року там перші три. Хто не знає, перше місце народний поет України Василь Симоненко посмертно отримав. Другий український поет-перекладач Василь Барка посмертно. І український поет, прозаїк, перекладач, літературний критик Богдан Бойчук посмертно. А що ви думаєте з цього приводу? Ну, спочатку з Буковинської школи давай почнемо. Я колись хотів заснувати Буковинську школу, бо коли мені було, я знаю, років 14, я вчився в якомусь там 8 класі, і Аркадій Броєску був такий письменник. Він працював кореспондентом-організатором у Чернівецькій спілці письменників. І так сталося, що його мама і моя мама з одного села, Зелений Гай, Новоселицького району Чернівецької області. І от він приїжджав туди до своїх родичів і викликав мене до сусідів, до своїх родичів і сказав строгим голосом, що дві речі. Перше, що поезія – це краса, а друге, що ти будеш цікавим у світі тільки тим, що ти буковинець. Я, звичайно, пропустив. Я, звичайно, дуже протестував проти цього. Я сварився з ним, я тупив ногами. Але потім виявилося, що це правда. І все життя літературне, я цим і займаюся, що воюю з редакторами видавництв, журналів і газет, бо вони завжди викидають ковинський діалект з моїх текстів. І аргумент у них простий. Вас не зрозуміють на Луганщині, чи на Донеччині, чи те, чи там ще. Я кажу, мені достатньо того, щоб мене розуміли на Буковині або на Покутті, десь, на Галичині. Так що з цим проблем немає. Ми колись з Василем Кожелянком покійним дискутували на цю тему, бо він дуже гарний був такий буковинський вуйко в побуті, в житті, а в літературі буковинського нічого нема, бо він вважав, що не кошерно, неправильно і так далі. Тому буковинської школи немає. Наразі... Я перепрошую, а Юрій Федькович, це ж не представник, це представник буковинської, якраз Буковини. Юрій Федькович – це геніальний український поет. Поет, прозаїк, драматург. Але ну, він
він виріс на, на школі німецькій. І коли його зачислили до цих до пігонів Шевченка, я дуже подивований був, тому що людина, яка писала вільно німецькою мовою, яка, в якої внутрішня рима в німецьких поезіях, ну і в українських теж. Так що Буковинської школи немає. Більше того, коли в Чернівцях видали двотомник письменники Буковини, мене там немає. Але цю традицію продовжив Малкович, бо у антології від Жадана до Тичини в мене теж немає. Тому все нормально. Рухаємося далі. Що стосується Винничука, Винничук там писав про графоманів. Ну, це наїзд, скоріше за все, на Сергія Дзюбу, його жінку. Його жінка, до речі, з Буковини. Моя землячка. Так. Я колись дуже теж до графоманів ставився, коли був молодий, дурний. Я з ними воював, писав якісь рецензії, огляди, потім зрозумів, що це дурна справа. Ну, але з моря графоманів народжуються одиниці поетів? Ні, ну, я вважаю так, що кожен письменник, він же не народжується генієм чи майстром. Він проходить певні етапи розвитку. Усі, майже всі, ну, 99%. Поетів, письменників починають з графоманії. В графоманії нічого поганого немає. Графо писати, мано люблю, манія писання. І пишуть багато, але багато хто залишається на цьому рівні. На все життя залишається графоманами. Це нещасні люди. Але вони дуже працьовиті. Вони дуже саморозвитку виходить. Вони дуже працьовиті, вони дуже люблять літературу, вони багато рухаються, вони дуже пробивні. Їх можна назвати певними енциклопедістами літератури? Ні, це не від цього. Це не знавці, це не глибокі знавці. Це смітник. Ну, це як липучка, знаєш, коли мухи літають там, або комарі, і липучку, і там все наліво. Інколи бувають вдалі якісь образи, якісь речі, але це, як казав Загребельний про поезію Мовчана, каже, покидище слів. Оце покидище слів. Другий етап – це епігонство. В цьому теж нічого поганого немає, тому що всі, хто стали майстрами, вчилися в майстрів. Навчитися в майстра – це треба копіювати. Фактично так. І коли Сашенко зустрів Тараса Григоровича у літньому саду в Петербургі, чим займався Тарас Григорович? Він копіював. Він малював майстрів. Але ті, що залишаються на цьому рівні, вони залишаються епігонами на все життя. Це теж нещасні люди, тому що вони нічого нового не продукують. У нас був такий епігон в українській поезії, кагебіст, ну, НКВДіст Дмитро Фольківський, який настільки епігонував Плужника, що він запінгонував навіть його хворобу сухоти. Але третій етап – це майстри. Майстер, в цьому нічого видатного немає, заслуги великої немає, тому що іскру Божу дає талант, дає Бог. А людина, працюючи над собою, над словом, мусить стати майстром. Якщо ти ставиш своє прізвище на свою книжку, воно нічим не відрізняється від інших майстрів, які там ліплять горщики, вистругують ложки. Мене колись вчила Лідія Францівна Дунаєвська на першому курсі, вона викладала у нас фольклори. Вона казала, коли береш якийсь твір ужитковий, народний, дивися, на звороті має бути клеймо майстра. Якщо клеймо майстра нема, знаєш, це халтура, не бери, не купуй. Я так і роблю. І вам раджу. Тому Винничук гарний хлопець, цікавий письменник. Але не все, що каже Винничук, треба сприймати добре. Ну, ви певний час працювали директором бюро пропаганди Національної спілки письменників України. О, це болюча тема? Ні. Ні? Нічого болючого немає.
Ага. А чим займається це бюро? Де його пропаганда? Та його нема вже. Його нема вже, я був останнім директором. Просто коли я коли був в спілці, я в спілці був всього 3 роки. З 97-го по 2000-й. Що так коротко? Порушив статут, моральна поведінка і ще там щось. Ви сказали правду? Що? Ви сказали правду в очі? Ні, я сказав... Ну, я завжди кажу правду. Правду ніхто не любить. Але для них це болюче. Для них це болюче, і тому вони намагалися якось пригріти, приголубити, кудись включити. У них, ну, а як інакше? Справа в тому, що ми, коли ну, за моєї літературної молодості, ми коли де ми тусувалися? Інститут літератури, де зараз цвинтар абсолютний. Ми там тусувалися, там були цікаві літературознавці і літературні критики. Там життя вирувало. В університетах, на факультеті журналістики, на факультеті філологічного. І в кулінарках. Кулінарка була напроти Купідона теперішнього. Там зараз якийсь мертвий ресторан. Псевдоукраїнський. Кулінарка була на цьому, на Хрещатику. І там були, спочатку нормально було, потім були ці чашки кавові з відбитими вушками, так, щоб не стибрили. Потім були на ланцюгах. Але там можна було взяти 50 грам коньяку і поспілкуватися. І ми тоді дали собі слово або за рік, що ми ніколи не станемо українськими радянськими письменниками. Ніколи. Про великий жаль, дуже багато моїх колег стали українськими радянськими письменниками. Вони люблять медальки, вони люблять дипломи, грамоти, премії. Ну а що зараз? Зараз вже нема. Ну, офіційно нема радянщини, де юре. Ну, як немає? Де юре, її нема. НСПУ – це є радянщина. Я, подивіться, хто там, там море колишніх депутатів, політиків, бізнесменів. Яворівський туди прийняв майже всіх бізнесменів, політиків. Ну, там багато журналістів, там багато людей, які ну, ніякого стосунку до літератури не мають, але вони там є. Там є москвороті, там є угорські писателі, там є татарські, там є, які не можуть бути в одній спілці, тому що якщо ми візьмемо Словаччину, наприклад, це ж колишня радянська, ну не радянська, але соціалістична країна. Там є по-словацьки це і по-чеськи письменник – це списуватель. Угу. Я завжди так кепкував з Яцканина і з Дацея, кажу, я письменник, а ви списуватель. От. Але в них є асоціація словацьких, словацька асоціація спілок творчих. Там є спілка українських письменників, спілка словацьких, спілка угорських. Це грамотно, це правильно. Це мало би так бути. Але менше з тим. Мене болить не те, що там багато, ну, що є НСПУ, там ці доходяги, а що мої колеги мого покоління стали українськими радянськими письменниками. Або шоу-зірками. Знаєш, або одне, або друге. Тобто, а письменник Один став коротячим, ти знаєш, про кого я говорю. Один став коротячим, другий став, я не знаю, там ще ким, Бобом Марліном, там, ну, співають, танцюють, немає чого. Один гавкає там свої вірші. Я був нажаханий, я давно його не чув. І тут була презентація антології в кінопанорамі покійній, презентація антології донецької літератури. Там вони перемішали москворотих з москвомислячими, з україномовних, і все, Дзюба написав передмову, і я почув цього гавкаючого поета, з яким ми бухали і виступали по Україні з молодим вином, я б вжахнувся. Ну, але така реальність. Ну, а поет чи письменник не має бути популярною персоною? Не має бути певною поп-зіркою? Ну, чекай, для того, щоб письменник був популярним,
письменник має бути ринок, має бути середовище. Якщо ринку немає, нема середовища, є суцільна імітація, то де він має бути популярний серед кого? Ну, то він стає розкрученою персоною і таким чином продає свою літературу. Як продає? Я видав книжку «Тисячу примірників». Так. Я прийшов в книгарню «Ємні», кажуть, ні, ми поезію не любимо, ми не хочемо, ми не будемо продавати. Я знаю, там ніколи не можу купити те, що хочеш. В Івано-Франківську. Заходжу на їхньому там супер-супер майдані, українська книжка називається. Я приходжу, заходжу туди, дарую книжку директору, який продає, там і директор, і бухгалтер, і все на світі. Я просто подарував йому книжку свою, і все, і більше нічого. Він каже, ви не хочете продавати в мене свою книжку? Я кажу, добре, я подумаю. Через місяць я приїжджаю, привожу 10 книжок, заходжу. Ви казали, що хочете продавати. Він каже, а ви юридична особа? Я кажу, ні, не буду. Ну та й все, а як? А як інакше? А для того, щоб видавництво тобою займалося, вони тобі заплатять $100 гонорару, в кращому разі 200, і 10 примірників дадуть авторських, що таке 10 примірників? Ну так. 10 примірників – це я жінці, друзям своїх дітей і все. Я ні критикам не зможу дати нічого. А вони кажуть, іди в книгарню, купуй свою книжку і так далі. Контролюй, наклад ти не контролюєш. Так що, ну, що значить популярний? Популярні українські письменники будуть тоді, коли буде ринок. Коли можна буде зайти в будь-яку книгарню, і там буде в обігу все, починаючи від митрополита Іларіона і закінчуючи якимось там на той час юним даруванням. Тому що, але має бути закон про це, має бути, що торгова мережа, якщо ти книгарня, то ти не можеш відмовити, і ти торгуєш книжками, не можеш відмовити. Або зніміть на 25 років, як це зробили московити, вони податки зняли. Вони зняли податки з цілого ланцюга на 25 років. І в них піднялася ця сфера. І, звичайно, мені вигідно, я не плачу податки, і мені вигідно відкрити книгарню. Ну, так. Мені заведуть гроші, розвиваються друкарні, розвиваються папірні. У нас за 32 роки жодної папірні не збудовано в Україні. Жодний. У нас багато чого не збудовано, чого мало збудуватися, ну, і побудуватися. Ну так, але ну, це, ну. А якщо ми говоримо, будемо говорити про авторське право, є 80 сортів так званих авторського права. Коли приїхали американці до Києва, молоді американські письменники, у них у кожного є літературний агент, який від 15 до 25%. Письменник пише, а той займається журналами, продає. Ну, продає, звичайно. Продає або шукає замовлення. Письменник же ж він професійний, він може написати кіносценарій, п'єсу. Правильно, все. А я що маю зробити? Я маю написати, потім шукати видавництво, ні, шукати гроші для видавництва, надрукувати, потім не знати, що з цим робити, роздарувати і що. Дивіться, я вже не пам'ятаю, хто у мене в ефірі з поетів стверджував, що наші літагенти не хочуть продавати, не хочуть не продавати, займатися поезією взагалі. Ну, так кажуть, це не продається, я не буду цим займатися. У мене розуміння агента, продюсера фактично, він бере продукт, він розкручує його і продає. Безперечно. І так і заробляє. Безперечно. Так, може, відсутня взагалі школа продюсування літературного? Ну, мабуть. Але ж вона була? Чи не було? Ніколи не було. Були, ну дивися, всі розкручені письменники, за винятком Жадана, Забужко і Андруховича, всі розкручені совєтською системою. Всі. Розкручення. Ліна Васильівна розкручена совєтською системою. Драчі, Павлички, всі ці мовчани і так далі. Все, вичерпується, більше нема. Ну, так, це система. Це 32 роки.
Ждани забужки, вони розкручуються німцями, американцями і так далі. Але вони мусять за це платити. Вони мусять працювати на їхній інтерес, а не на інтереси української літератури. Ну, а тут не збігаються інтереси? Не завжди. Не завжди. Але коли... часто густо? Ні. Ні. Коли, ну, в нас же ж є в літературі поділ, і була навіть війна між ними, західники і ґрунтовики. І це, ну, це серйозна штука насправді, тому що якщо ми візьмемо прозу Медведя, чи прозу Пашковського, чи прозу Закусила, чи поезію Назаренко Володимира, хто про нього чує, де він живий, він ходить по Києві, він дихає з нами одним повітрям. Ми живемо в епоху Миколи Воробйова і Володимира Назаренка, але ми про них не знаємо. Якщо брати молодих, ну, давай візьмемо Олега Суму, він був, о Боже мій, не забув його прізвище. Ну, багато молодих. Ну, вони як, поскачуть по цих конкурсах. Там «Смолоскип», «Гранослов», «Привітання життю», повидають по книжці. Там. А далі треба ж бути в літературі, а це тяжко. Мені здається, що направлено шляху «Білозір». Ну, мені так здається. Направлено шляху «Білозір»? Так. Ну, давай через 5 років... Ну, та звісно, згадаємо. Тільки час покаже. Так. Час покаже, через без сумнів. Через 5 років, через 10, давай. Поговоримо про Білозора тоді, не так, зараз. Добре. Значить, моя колега прочитала ваш вірш, але не до кінця. Каже, я хочу до кінця почути його, якщо земля – театр. А чому 30-та. До кінця вона не прочитала? Ну, тому що вона бігала, як жодна, подивись, ось книжка, ось людина буде сьогодні цікава. Зараз чекай. Ваше світло було добре. Якщо земля – театр, то я – трамвай, що вліз на сцену грати роль бандури. Ви дали гроші, слухайте й мовчіть. Я дзенькаю про козака Голоту, про вітер з України і про Київ, про рідний Київ у сльозах Тараса. Електроструни – вибивають душу, електролюди оскверняють скло, і я повисаю дзенькою звисока, я дзенькою про себе і про Київ, який він гойний, як душа в Росі, електроструни дзенькою про тих давно забутих чаєнят у каші, вони так смачно булькають, а я не вмію смачно дзенькати, не знаю. Зникає струм, і голосу нема, коли ти йдеш до мене по землі, як по дошках. Оце смачно, це саме буковинське оце? Це буковинське. Буковинське, галицьке, смачно, так. Смашно, смажка. Ваше захоплення мистецтво книги шахи. Ну? А які різновиди мистецтва? Воно ж... Будь-яке мистецтво, я дякую Господу, що я не дальтонік, я розуміюся на малярстві. У мене велика колекція малярства вдома. Нема маєтку, але колекція є. То ви готові до маєтку? Я люблю робітні, я люблю ходити по робітніх доріжних малярів, і з ними спілкуватися, бухати, говорити про мистецтво. Я люблю відкриття виставок, а ще більше люблю їхні закриття. Я дякую Господу, що маю вуха і люблю музику класичну, будь-яку іншу. Що ви вчора слухали? Вчора? Так. Да. Що я слухав? Я слухаю кантрі зараз. Я, о. Я вмикаю кантрі і працює це мені дуже добре. Під музику пишете? Під музику. Можна сфокусувати. Я не можу сфокусуватись при подражнюючих факторах будь-яких зовнішніх. Ну. Музика, ну, взагалі я вважаю, що та, що я вважаю, так і є, мабуть. Душа приходить з музики і з музику повертається, а без музики вона не може існувати. Українське кіно. Ми вже згадували, що письменник,
Це та людина, яка пише сценарії також. Так, безперечно. Безперечно. У мене є така стаття, називається «Письменник – основа культури», і там стверджується якраз те, що без письменника культури не існує, немає. Бо спочатку був логос, а потім все інше. А логос в кого? В Бога і в його того, кому він делегує іскру Божу. Частину. Намісника Божого на землі. Намісника Божого на землі, так. Тому що, ну, властиво література – це духовна практика. Це дуже небезпечна штука. І я деколи бачу, як старі граються в літературу, молоді граються в літературу. Я на них дивлюся, і деколи сумно, деколи прикро. Але сутність така. Це дуже тяжка робота над собою, над словом, над цим. Тут дуже обережним треба бути. Дуже обережним. Це як священник у церкві. Добрий священник. Він знає казання казати, він вміє слухати. Письменник теж має вміти слухати. Не тільки трендіти. Але деколи й слухати. Ну, мовчання золото то взагалі. Так, що з приводу українського кіно? Яке українське кіно останнє ви дивилися, яке можете відмітити з боку сценарного мистецтва? Українське кіно я не дивлюся останнім часом, тому що ці довбуші всякі. От я тільки хотів сказати, а як же ж довбуш? Не дивлюся принципово. Це принципова позиція? Принципово, тому що ну, справа в тому, що є Довженко, є Параджанов, є Пропала грамота. Це вершини українського кіно. Ну так, а що, і краще бути не може? Може. Може. Я можу назвати багато. Ну, це можна трендіти цілий день про це окрема історія. Кіно я теж люблю, але пора українському що таке кіно? Кіно – це динаміка. А наше кіно – це театральні режисери або не режисери. Я вам скажу, я торкнувся світу кіно близько 20 років. Театральні актори, які, знаєш, коли колись був на кіностудії Довженко, там кілька павільйонів, одночасно знімали кілька фільмів. І Богдан Ступко прийшов на перший фільм. Ну і почав репетувати, бо він звик на в театрі, що треба кричати так, щоб гальорка чула. І тоді мудрий Степанков пішов з ним на 100 грамів і пояснював, Бодя каже, не кричи, ти потім це все озвучиш. Ну, пане Романе, я ж кажу, я тривалий час працював в кіно, і можу вам сказати, що зараз єдине, наші актори і технічний персонал на світовому. Технічний персонал точно на світовому рівні працює. Актори, не мені оцінювати. Де кіно українське? А, слухайте, а от сценаріїв як таких, я не дарма запитую, ставлю питання саме таким чином. Кокотюха і Дзюби. Кокотюха і Дзюби пишуть сценарій. Наприклад, Кокотюха взяв спомини Грицяка. Грицяк помер 2 роки тому. Ярослав Грицяк, здається. Ярослав Грицяк, такий. Він написав геніальний твір, художній, геніальний, про повстання у зоні. Ну, то психологічно. Бери і роби. Можна зробити п'єсу, можна зробити сценарій. Що робить Кокотюха? Він називається «Червоний». І все, і кінець. На тому закінчилося. Тому, ну, але ж і кіно вийшло. Я вас благаю. Справа в тому, українське кіно, як казав Андрій Тарковський, кіно будується на руїнах літературного твору, якщо є літературний твір. Нашим кіношникам треба навчитися робити кіно без літературних творів. Без Хоткевичів, без Коцюбинських, без Гоголів, без цього всього. Зробіть. Але це треба, щоб був сценарист. По-перше, щоб був сценарист, а по-друге, щоб був той, який вміє писати діалоги. Тому що в Америці там один пише сценарій. Це окремо, так. Да. А інший пише діалоги. І це рівнозначні фігури в кіно. Бо це дуже важливо.
Це дуже важливо. Ну і, звичайно, динаміка. І герой має бути, і характер має бути. Це все, і сюжет. І коли з'явиться в українському кіні кіно не з літературного твору, угу. Тоді буде нормально. Але для цього має бути багато, багато умов. Яких? Яких? Це має бути індустрія. Індустрія. Ну, вона начебто тут і є в Україні. Вона слабенька. Дуже слабенька. Це такі... Подивіться, яка кіноіндустрія в Таїланді. Яка кіноіндустрія в Гонконгу. Маленькі країни. Я розумію, що там нема війни, там немає, але вони працюють. Вони працюють. Там є вдалі, є невдалі, є дорами, є, але там різножанрові, там є дуже цікаві речі. Так. І вони це роблять. Зрозуміло, що вони все беруть з Голлівуду. Зрозуміло, але ну так тиріть і ви з Голлівуду. Що вам заважає? Давайте поговоримо, точніше, про таку річ, як сам видав, якого зараз не існує. А раніше він був таким способом опозиції до влади навіть, до системи. Ну, і що? Мені здається, що був така певна таємниця, певна романтика в цьому самвидаві. І люди тому і цінували ці книжки, які потрапляли до них через друзів, знайомих. І тому так читали. Ну, романтика, якщо ти маєш на увазі радянський час, романтика була для кегебістів, це була романтика. А для письменника ні? Ну, були випадки, коли, наприклад, Дімаров приніс якийсь сам видав мушкетику, потім мушкетика тягали за це і сам видав. Оця романтика, так? А Дімаров під дуріка косив, а потім написав чудовий роман, який називається «Стукач». Тому... Така справа, розумієш, що таке сам видав? Сам видав, колись ми робили, я вчився на першому курсі в 86-му році в університеті на філфаці, ми зробили рукописний журнал «Автобус номер 38». Чудовий журнал, три примірники. Один примірник був в нашій бібліотеці в жовтому корпусі, другий в червоному корпусі, і третій, не знаю, ще десь. Три примірники, всього. Один випуск. Ну, оце був сам видав. Багато модерних поетів, яких не друкували, не пускали на радіо, телебачення, вони робили саморобні. А що зараз? Це не сам видав, коли... Ну, так я ж до чого веду. Я коли до чого поет веду. Видає 100 примірників, 30 примірників, 300. І він фактично платить за те. Ну, він платить. Він... А, так от, раніше люди, письменники, поети робили той сам видав, дарували ті книжки, роздавали ті книжки, і не за гроші ж роздавали, просто роздавали. Ну. Чи це не переплило в звичку сучасних поетів не хотіти або не вміти заробляти зі своєї творчості? Ну, Пушкін казав, як? Продається вдохновення, не можна рукопись продати. Справа в тому, що ну, все залежить від системи координат, від індустрії. Чи є індустрія, чи її немає? Ну, є все одно певні видавництва, які продають, так чи інакше, продають поезію. Які видавництва? Ну, які видавництва? Ну, я письменник, в мене 40 років стажу літературного. До мене не звернулося жодне видавництво, не запитало, чи я маю щось в шухляді, чи не маю, чи можу я видати, чи не можу. Я нікуди не ходжу, правда, по цих видавництвах, тому що, ну що. А вони самі не шукають, відповідно. А навіщо їм шукати? Вони займаються імітацією. Вони імітують ринок, вони імітують там книжковий арсенал. Що таке книжкова виставка на Заході? В Парижі, в Лондоні, в Нью-Йорку, будь-де. Будь-де у світі, крім Московії, Білорусі і України. Ну і там азіатських сатрапій. На книжкових виставках підписують контракти.
Підписують контракти. Ну, підписують, напевно. Автор підписує з видавництвом. Так. Видавництво продає авторські права, якщо воно ним володіє. Там літературні агенти торгують авторськими правами. Ну, звичайно, ви мені скажіть, книжковий арсенал за всю свою історію. Скільки контрактів книжкових підписано? Нуль. На львівських цих фестивалях нуль. Це автори, ну, фестиваль для авторів, ну зустрілися, вона побухала, ну і що далі. Літературні журнали де? Хоч один же літературний журнал живий є, немає. Чому немає? Ну і так далі, гонорари. Ну це все система. І кожна держава будує, якщо вона є інструментом нації, то вона будує, ну, я вважаю так, що держава має бути інструментом в руках нації, інструментом самореалізації. При цих умовах тоді кожен представник цієї нації в межах своєї держави кожного дня тратить 99% енергії, часу, нервів, творчих умов. Хоча треба тут зазначити, що творчих людей у людства всього 1%. 1% творять, всі інші споживають 99%. Це реальність, так Бог створив цей світ. І так от, якщо ми беремо Польщу, це країна нація. Якщо ми беремо Болгарію, це країна нація. Якщо ми беремо Чехію, Словаччину, Угорщину, це країна нація. Якщо ми беремо Ізраїль, це країна нація церква. Не просто країна нація, це країна нація церква. Ми. Держава сама по собі, нація сама по собі. І в цьому велика проблема. І українці протягом всього свого існування, починаючи з поразки на річці Калці, якщо ще раніше, з 800, якого там, 82-го року, коли стався державний переворот у Києві, бо у 860-му році князь Оскольд приніс християнську віру до Києва. І, очевидно, не всі були задоволені цим. І відкрили наші брами зсередини. Угри втекли туди, де вони зараз є. Оскольда вбили. Ну, і ми історію далі знаємо. Так. А потім була поразка в 1223 році на річці Калці. Це був початок великої війни з Ордою. Ми перший бій програли. Там, де зараз... Зараз найгарячіше. От там ми програли в 1223 році. Взагалі наша передача про вірші. Ну, але розмова цікава. Тому, да, розмова цікава. Я тому мовчу і слухаю. Ну, думаю, так, що нас слухають також і будуть подалі слухати, і дивитися. Адже нас можна побачити також на YouTube-каналі «Радіо Київ». Я пропоную зараз відкрити вашу книжку. Давай. «Вдень і вночі» на 137-й сторінці. Господи Боже. Тупо. 137-а. Так. 137-а. І що там за вірш? Там Дніпро. Дніпро? Ну так. Мене критикував за цей вірш Станіслав Вишинський, він каже: «Дніпро – ріка, ти що, дебіл?» Каже, ну це ж аксіома, Дніпро – ріка, ну і що ти написав? Я з ним не погодився і залишив те, як є. «Дніпро, як полом у тугих шатрах, Дніпро – ріка, Дніпро – твоя свобода, загуслий сміх, невимовлений жах, в твоїх руках робота ляльковода, веди себе в дощі почерез міст, дошки репляття ж вивергають в тому, іде з глибин лиши цей білий ліс, і не лишай нікого на потому, нікому не лишай своє лице, нікому не лишай, не давай лице у руки, домочить сміх, не вимухли за все». Не веремій, не кричи з принуки, життя мене як музика, як про життя твоє, романи мармурові, марою проминань, маною крові, тече в душі заплутаний Дніпро. Ви перед тим, як читати цей вірш, згадали про критику. А як ви ставитесь до критики і самі критикуєте ж? Звичайно. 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 Яка має бути критика? Правдива. Правдива і нещадна. Я не боюся критики,
і завжди вдячний всім критикам, які мене критикують. Але я не люблю, коли там кажуть, що в мене там щось ніс кривий чи ще щось. Це вже не критика, це щось інше. Без критики нема нічого, нема кіна, нема театру, нема літератури, нема нічого. У нас критики нема. Критики немає, тому що критикам треба платити гроші за роботу. І у нас є літературні графомани, які там, один є такий в Харкові. І коли я тільки зробив літфорум як сайт літературний, ну і до когось звертаєшся, щось напишіть, дайте мені там вірші, біографію, ще там щось. Ну і цей графоман написав, чи потрібен я. Я кажу, не плачу. І все, він більше не пише. І коли почалася дискусія, що робити з літературними графоманами, ну, в літературній критиці, в літературознавстві, бо там є один літературний критик, який працює в Інституті літератури імені Шевченка, і він редагує журнал міжнародної літератури. Він у Відні сказав, що Ганя Стеців – це український Маркес. Я дуже люблю Ганну Стецію як людину, не люблю її, ненавиджу як політика, але ну, не Маркес. Не Маркес. І коли літературний критик це собі дозволяє, то після того цього літературного критика ти читати не будеш. Ну, якщо йому платять? А якщо йому платять? Ні, так чекай, ну платять. Ну платять, то платять. Ти знаєш, колись я надрукував в літературній Україні статтю програмну. У мене дві програмні статті. Одна письменник «Основа літератури», а друга «Література єдиного потоку». Тому що я вважаю, що нація одна, і література, яка творилася на материку і творилася в діаспорі, це одна і та ж література. І її треба зібрати докупи. Треба її зібрати, осмислити, не робити таких антологій, як канон Малковича, ту хірню, яку він зробив. Коли у нього там Петро Осадчук один віршик про каравелу, і Софія Майданська один віршик. Софія Майданська, прекрасна українська поетка, ну, це вона явила вершини еротичної поезії української, верлібр, сонети. Їй дзвонять з приймальні Малковича і кажуть, Софія Васильовна, прийдіть, заберіть свій примірник антології. Вона каже, що там? Та один ваш вірш. На що я буду йти за один цим віршем? Тобто тут така справа. Треба це все робити, але це все ресурси. Це не може зробити одна людина. Ну, так. У нас один інститут порожній, другий інститут порожній, Академії наук має на увазі, які мають цим займатися. Але є творчі спілки, які мають цим займатися. Вони не живих не знають. Вони не знають, народився живий письменник чи вмер, бо вони навіть не можуть за рік до своїх членів подзвонити і запитати, ти живий чи здох уже. Не може. Якщо член не приходить, якщо він не рухається, член, то й не треба. А якщо рухається, ну то рухається хто? Ну, відомо хто, відомо як, відомо чому. Тому то ми про критику говоримо. Так, ми за критику. Я як письменник потребую критики. Позитивно сприймаю, коли люди пишуть, один раз написала людина самохідь, два рази. Один був Ігор Остапенко, чим мене здивував, і це є в цій книжці. А другий Валентин Совчук з Ірпеня, йому теж подарував книжку, він сам написав. А так то я просив, я всіх просив, напишіть. Я просив двох великих літературних критиків, щоб вони до мого 50-річчя написали книжку про мене. Кажу, пишіть правду, все, дав їм всі книжки, які я видав.
напишіть. Один не написав, другий не написав, третій не написав. Ну, я ж не буду сам про себе писати. Ну, так. Якщо я вже мушу здохнути. Хоча деякі так роблять. Я мушу, так, Дзюба так робить. Я мушу здохнути, мене поховають, і тоді будуть писати, який гарний був хлопець, який талановитий. Або гімно було. Ну, щось напишуть. Я зазвичай прошу своїх гостей, щоб вони прочитали в кінці передачі вірш іншого поета, їхнього улюбленого, наприклад, поета. Але сьогодні ми мало читали, слухали вашої поезії, ні, тож я... Давай традицію... Традицію дотримувати? Ну, звичайно, як же. Тоді дотримуємось традиції, ну. І я пропоную вам почитати нам вірш вашого улюбленого поета, не ваш твір. Добре. Кого запропонуєте? Олівара. Тюрмека є, де коліє, сельмон попітрова, ерле забре... «Елле забре сурло сабле сурлоне жекритоном ліберти». В перекладі це, ну, це вільний переклад, звичайно. Сюрмики є на моїх шкільних зошитах, на моїх партах, на піску, на снігу. Пишу твоє ім'я, свободу. Оля Люар. Мерсі боку. Дякую. На все добре. На все добре. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ міста» на Київ 98 FM.